Вітаю, друзі, на каналі. Хочу показати результат розмноження ведмежого горіха із насіння горішків. Дивіться, дана ділянка минулого року робив висів ведмежого горіха. Також є різниця, що, грубо кажучи, він росте без поливу. Висотою він зараз, верхня частина поля 20 см, десь 15 см. А внизу, де є більше вологість, такий якби чуть склін і склон, і знизу тече потічок, там більша вологість. Там ведмежі набагато кращий по висоті. Також хочу показати результат цієї медвежі. Він висаджений суто на підщепу на фундук і буде прививатися вже на полі. На даних медвежах я не робив ніяких жодних операцій літніх. І він ось таким чином почав рости, почав так би формуватися як дерево. І ось ці гілки є бокові, їх треба було видаляти, залишати одного провідника. Так приблизно треба було робити ось такого плану. Все, що лишнє, обрізати, а залишити одного провідника. Для того, щоб він був більш вищий за розміром і чуть ширший по ширині. Я цього не робив для того, щоб подивитися, який буде результат без ніяких операцій. Ось дивіться, яка картина. Бачите? Пішли два провідники, купа малих гілок, яких треба видаляти, бо це все лишнє. Грубо кажучи, треба було зробити літом. Приблизно ось таку процедуру. На своїх ведмежих двохрічках, на іншій ділянці, де вони ростуть, я зробив ось таку операцію, пообрізав, а на цих залишив те, як є. І все ж таки треба було обрізати. Ось, дивіться, бачите? Це все є лишній приріст, який забрав енергію цього провідника. То практично так на кожному медвежному. Все ж таки, наступний рік одну річку або дворічку необхідно залишати одного провідника, а бокові гілки або прищипувати, або видаляти. Так, починаючи від половини поля і вниз, ведмежий вже виріс висотою 40-50 см. Міжряддя пройшов фрезою, через день-два трохи поле підсохнуть і буду проводити просапку, бо трохи ще замокро, щоб сапати. Дуже липне глина до сапи. Ось дивіться внизу, де більша вологість. Який медвежі класний. Висотою до 60 см. Це є лише одна річка. Дана ділянка поля не пилувалася зовсім. Цього року літо було засушливе. І ось такі прирости. А тут земля трохи більш вологіша, бо знизу потічок тече і вологість. І прирости набагато краще. Судячи по верхніх листочках і приростах, даний медвежий ще буде десь буквально місяць часу рости. І тоді буде викопатися повністю. Якщо глянути по тій ділянці, міжряддя два ряди викопується. Тут міжрядді між саджанцями теж викопується, залишаються хіба саджанці на прививку. Ті два ряди міжряддя теж викопується. Цей ряд залишається ось такі хороші медвежі, суто на прививку. І міжряддя повністю все буде освобождатися, буде викопуватися і буде залишатися суто медвежі на прививку. Ось дивіться, одна річка за рік часу. Все ж таки полив має велике значення. Бувають і такі, які пізніше почали вегетувати, але приблизно усі з такого плану. Ось така однолічка, дуже хороша. За місяць часу ще можливо 5 см висоти набере. Добре війде в зиму і ось такого плану будуть саджанці.
Більша частина вже замовлена. Залишилась невелика кількість. Ось такі саджанці на дорощування. Однорічка на тій ділянці чуть тонша, тому піде на дорощування. А ще на другій ділянці, там однорічка трохи нижча, але ширша, то можна вже прививати на висоті до 20 см. А з цієї ділянки, скоріше всього, що на прививку не підуть. Занадто тоненькі. Хоча на дорощування хороший матеріал. Ось така картина по ведмежому. Наступний рік буду робити вже прививку весняну. І тоді вже більш детальніше покажу по прививці. Ось так. Дивіться. Це все лишні прирости. Хоча товщину дав хорошу, висоту ні, але на висоті 60 см можна буде сміло зробити весняну прививку. З такого приблизно плану однорічка, це і дуже хороший результат. За один сезон, беручи ще до уваги, що суто без поливу ділянка. Проводилося одне живлення в травні, або два, точно не пам'ятаю. І далі проводилася лише фрезеровка міжрядь і просапка смуги між медвежі. І все. Ось так, друзі. В планах цього року ще одну ділянку взяти під посів медвежого. Якщо буде комусь цікаво, знімлю весь цикл від підготовки ділянки і аж до висіву. Так що, друзі, дякую всім за увагу, до зустрічі.